Отже, протест – це є формою, найчистішою формою демократії як народовладдя. Бо джерелом влади є народ. І як писав Панас Мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні? Народ виходить на протест не тому, що він це хоче робити, а його щось болить, щось не подобається. І він використовує своє пряме право як джерела влади в усіх європейських країнах. В Україні всі позитивні зміни в країні відбувалися завдяки протесту вуличному, а найвищою формою вуличного протесту був Майдан. Тому, якщо люди йдуть на Банкову, це не тому, що їм так хочеться, а тому, що їм щось не хочеться, вони хочуть щось змінити. Влада в цій країні, на жаль, за всі роки незалежності, найбільше боїться свого народу і протесту. Не Путіна з танками, якими нас лякають кожен час, а боїться протесту. І тому влада завжди шукає, а як би протистояти цьому протесту. Янукович це робив через антимайдан. Порошенко, найактивнішу частину суспільства, хотів посадити в тюрму, казати, що ми руками Москви, що ми протестуємо в війні. А як же так протестувати? Це ж війна, а ви протестуєте, значить ви ж виступаєте про цієї країни. Зараз теж відбувається дискредитація протесту. Але це якби, ну, це марно. Треба просто зрозуміти, що протест, він буде, поки не будуть зміни на краще для більшості людей. Вони будуть виходити. І ми розуміємо, що, коли ви кажете прізвище називати, Аваков, головний винуватець подій на Банковій під час акції Стерненка, Аваков. Тому що я був неодноразово організатором і учасником акції на Банковій. І я добре знаю, що коли ми йдемо на Банкову, нас за три квартали оглядають. Коли я виступаю перед людьми на мітингу, в мене стоїть три ряди правоохоронців. Влада все зробила для того, щоб організувати цю провокацію. Цей підпал Рейхстагу. Щоб потім почати проводити репресії. І прізвище зрозуміло, тому що якщо вчиняється правопорушення, його треба припиняти. Якщо ви кажете, хтось малював свастику, там це приміщення, на яке найбільше охороняється в країні. Там є управління державної охорони, там є тіхарі. Всі це бачили. Я думаю, не розслідують тому, що самі на себе вийдуть. Тому що вони це організували. І тому що таким способом думають дискредитувати протести.